На одного терориста менше. Ізраїль ліквідував ще одного ватажка Хезболи, відповідального за постачання зброї. Терористам знищили напередодні під час авіаудару по Бейруту. Загалом за час операції було вбито понад 400 терористів, включно із кількома десятками командирів різного штибу. Раніше Цахал ліквідував лідера Хезболи, потім його наступника, але майже повністю обезголовлена Хезбола продовжує атакувати. Сьогодні лише за півгодини терористи випустили по Хайфі більше сотні ракет. І цей удар від початку військової операції Ізраїлю у Лівані став наймасштабнішим. Ще про ситуацію на Близькому Сході Леся Головіна. Гучні вибухи у Бейруті, удари по об'єктах Хезболи не припиняються ані вдень, ані вночі. Про кожну майбутню атаку армія Ізраїлю Цахал попереджає завчасно. Тим, хто може потрапити під обстріл, радять тікати. Мені дуже шкода Ліван. Через те, на що він перетворився через усі ці бомбардування. В нас нічого не залишилося. Наші життя змінились. Наземна операція Ізраїлю у Лівані триває з початку жовтня. Та вже рік Близький Схід немов на пороховій бочці. Масштабна війна може захлинути і регіон, і весь світ. Загострення сталося рівно рік тому, коли 7 жовтня терористи Хамас напали на Ізраїль і влаштували масові вбивства цивільних. Палестинських бойовиків підтримала Хезболла. У відповідь Ізраїль розпочав операцію. Останні місяці Ізраїль активно ліквідовує бойовиків Хезболли. І доволі креативно. Масштабна операція з вибухами пейджерів та рацій безпрецедентна. Цю операцію Ізраїль готував довго. І перед тим, як девайси вибухнули, розвідка роками прослуховувала терористів. Та після того, як прилади спрацювали, тисячі бойовиків загинули або залишилися без очей, пальців чи рук. І досі невідомо, скільки ще подібних пристроїв чекають часу, аби спрацювати. Інший напрямок роботи ізраїльської сторони – обезголовлення Хезболли. Буквально. Наприкінці вересня ударом бомб ліквідували лідера ліванських терористів Хасана Насралу. За кілька днів ізраїльські військові знищили його заступника Хашима Сафіаддіна. Нового генсека Хезболли зараз немає. За два тижні активної операції в Лівані Цахал ліквідував сотні терористів. Ми витісняємо Хезболлу далі на північ. Деякі терористи втекли, деякі гинуть в боях з нашими бійцями. З початку операції ми з землі та з повітря знищили близько 440 терористів. З них 30 були командирами різних рангів. Та у відповідь на потужний удар по Хезболлі головний спонсор цієї проксі-армії – Іран – атакував Ізраїль. 1 жовтня він випустив по країні небачену кількість ракет – 400. Ізраїль уже заявив, це не залишиться для Ірану безкарним. Однак, якою буде відповідь, поки інтрига. З можливих варіантів називають удари по військових об'єктах Ірану або ж по нафтових. Це війна за наше існування. Війна воскресіння. Так би я назвав її офіційно. Ми закінчимо її лише тоді, коли досягнемо усіх цілей, які поставили. Нових атак Тегеран поки не здійснює, однак продовжує погрожувати та бряцати зброєю. В пустелі неподалік іранської столиці, ймовірно, відбулися ядерні випробовування. Сейсмологи зафіксували підземні поштовхи, які, утім, не характерні для природних землетрусів. Для Ізраїлю це вже третя війна з Ліваном. І попередні дві, хоч і дали тимчасовий результат, але не вирішили питання безпеки в регіоні. Саме перша, її називали «Мир Галілеї», дала серйозний поштовх виникненню та посиленню Хезболли. За підсумками другої, під назвою «Гідна відплата», позиції терористів лише посилилися. Тож головне питання, куди саме може дійти Ізраїль цього разу? Отримати стратегічну перемогу над терористами чи тимчасовий перепочинок, за час якого зможе вирости нове покоління бойовиків? Леся Головіна, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».